Ним пишається вся школа, за його долею спостерігають усі школярі, вчителі і сусіди. Мова про полоненого моряка Євгена Семидоцького. Хлопець закінчив 9 класів у школі міста Сватове на Луганщині, а потім пішов у технікум і в Збройні сили. Євгенія Цвітанська знайшла вчителів і родичів хлопця. Це школа номер 2 у Сватово, Луганщина. Та сама, в яку у 2015 році влучив снаряд, коли тут вибухали склади. За рік до цих подій її закінчив наш нині полонений моряк Євген Семидоцький. Патріотичні атрибути, куточок пам'яті полеглих на війні випускників. Згадуємо про них. У цій школі Євген Семидоцький учився до 9 класу. Далі перейшов у Куп'янський автодорожний технікум. У нас невеличкий був клас, але дуже дружний. Ой, Женя, хлопчик наш. Це ми прибираємо на подвір'я, подивіться. Роботящий, так? Да? Да, роботящий, трудящий, дуже трудящий хлопчик. Так, а це він, оце ж він до мене приходив в гості. Людмила Іванівна ледь стримує сльози. Вона – Женін класний керівник. Каже, навіть не одразу впізнала, коли він узимку прийшов до неї у формі. Каже, да, мені там зручно, мені подобається саме на морі служити. В класі останнє слово було за ним. Перше і останнє слово, тому що він користувався і користується зараз авторитетом. За цими кадрами спостерігали усі вчителі. Нині кожен ранок теж починається з новин. Кожного дня ми слідкуємо за тими подіями. Я знаю, що ця дитина не схибить. Школу, каже директор, після випуску щороку навідував. Останній раз він в травні місяці до нас приходив. Одягнений у формі. І тут діти так його зустрічали, навіть одягали його без козирку. Ну, дитина така, ви знаєте, проста, сонячна, добра, добропорядна. Старався в англійській. Навчався зацікавленістю, завжди запитував запитання. Хоча оцінки мав і не такі високі. Трудоголік. Він робив дуже багато і допомагав дуже багато вдома. І от це сказувалось, мабуть, на своїх оцінках. З однокласниками якраз планували зустріч цієї зими. Женя говорив, що я ось скоро піду в плавання, буду надсилати тобі фотографії, щоб однокласники бачили, як йому гарно, що ну, він цього хотів і цього досяг. До школи під'їжджає і відче моряка. В родині усі дуже схвильовані. Ніхто ніякої інформації не давав до останнього. А звідки ви все дізнаєтеся? Через телевізор. І ці дивитесь новини, так? Да? Каже, перші 2 доби взагалі не знали, де Євген і що з ним. Ввечері зателефонував, а зранку вже не було зв'язку. Мати полоненого від інтерв'ю відмовляється. Переживає тяжко. Бо ситуацію вже намагалися скористатися шахраї. Позвонили і сказали, що Женя зараз в больниці в Харкові. І треба на операцію 50 тисяч. Родичам інших моряків-полонених радять теж на провокації не реагувати. Найкраща підтримка, думають, не панікувати, зібратися силами і чекати. Я думаю, держава все зробить для цього, щоб наші хлопці повернулись додому. Женя, ми чекаємо тебе дуже-дуже. Любимо і чекаємо всім класом. Євгенія Цвітанська, Тетяна Фруктова, Микола Ворич, Микола Головко. Спецкор 2+2.